У п'ятницю, 1 жовтня, Конституційний суд України має оприлюднити рішення щодо законності конституційної реформи в Україні 2004 року. Віктор Янукович хоче отримати більші повноваження, які президенту надавались за Конституцією України 1996 року. За його словами, Україні потрібен сильний президент, який має реальну владу контролювати та впроваджувати ключові реформи в країні. Народний депутат України Роман Зварич у четвер повідомив, що Конституційний суд уже ухвалив рішення у закритому режимі і постановив відмінити політичну реформу 2004 року. Професор Києво-Могилянської академії, доктор політології Сергій Куделя вважає, що подібне рішення може призвести до першої політичної кризи часів президента Януковича. Таке рішення, на мою думку, може призвести до початку першої політичної кризи президентства Януковича, яка може завершитися і масштабною кризою легітимності самого президента. Це рішення є фактично тіньовою узурпацією влади з боку президента. Воно є фактичним, якщо не юридичним, поверненням Януковичу повноважень Кучми, широких повноважень Кучми. Це рішення також автоматично ставить поза законом уряд Азарова і конституційну, точніше, і парламентську більшість, як в якій взагалі існування якої взагалі втрачається зараз сенс. Головне питання, як буде діяти президент Янукович, яку стратегію він обере після ухвалення рішення. Перший варіант. Рішення Конституційного суду про нелегітимність політичної реформи 2004 року, на думку політолога, також веде до юридичного хаосу і може поставити під питання існування самої держави Україна. Автоматично виникають підстави оскаржувати не лише закони, які були ухвалені в період дії оновленої Конституції, але й навіть укази президента Ющенка, які він видавав, маючи ті повноваження, які він мав. Можна оскаржувати і постанови уряду Тимошенко і Януковича, які видавалися раніше і які зараз досі діють. Тобто, фактично, таке рішення Конституційного суду веде до юридичного хаосу в державі і до безлічі різних правових колізій, які взагалі можуть поставити під сумнів існування держави Україна. Про те, що політична ситуація в Україні погіршується, заявив у четвер генеральний секретар Європейської народної партії Антоніє Істуріза. За його словами, українська влада не дотримується демократичних стандартів щодо проведення виборчих кампаній і втручається у внутрішню діяльність опозиційних політичних партій. Ми твердо переконані, кажуть європейці, якщо ситуацію не буде негайно виправлено, вона матиме серйозні негативні наслідки для діалогу Україна-ЄС та вкрай негативно позначиться на перспективі європейського майбутнього України, мовиться у документі. Європейська народна партія є однією з найвпливовіших політичних організацій у Євросоюзі. Вона об'єднує 72 правоцентристські партії і має найбільшу групу в Європарламенті.